друзі, мій позивний Абдула, я командир підрозділу Тера. Тера продовжує працювати на Бахмутському напрямку, продовжуємо баранити окупантів. Конкретно в цьому відео великої кількості російської піхоти дуже не пощастило. Тому на YouTube версія буде з цензурою. Хто захоче подивитись без цензури, заходьте на наш телеграм-канал. Ссылка буде внизу. А тепер про важливе. Хочу подякувати всім тим, хто нас підтримує, а всім, хто хоче долучитися, зараз маємо активний збір, збираємо на FPV-дрони камікадзе. Ось вам, як приклад, FPV-дрон з кумулятивним боєприпасом протитехніки. Або отакий ось з осколково-фугасним, 1,5 кілограма. Ссылка на збір закріплена в описі до відео, також у нас є Patreon. Друзі, тільки разом ми переможемо. Слава Україні! З кої на сторони на нього залізати, блядь? Підірвався на протитанковій міні. З нього зірвало гуслю. Він димить, але це не гарантує 100% знищення. Пілот отримав наказ добити його за допомогою осколково-кумулятивних боєприпасів. Хоча боєприпас і малий, але броня зверху танку досить тонка і цілком може бути вражена в зону радіаторної решітки. Не попав? Ну, типу, попав рядом і в танк, ну, в люк не попав. Надо еще мотнуть изолентой. Это хуйня, он может выскочить с сброса. И вот эти носики, их надо, хвостовики, их надо сюда центровать, чтобы они ровнее летели. Они там бывают заходят. Так, ты сейчас давай уходи отсюда, я же сюда с бомбами сейчас буду взлетать. Я как отлечу-улечу, тогда сможешь подойти и начать следующий готовить. Колпачок отлетел. Хуй закрепил, Никит. Пилот попадает точно в радиаторную решетку. Скорее за все, кумулятивная струя пробивает танк. Дым начинает идти интенсивнее. Еще одно скидание в район радиатора. Начинает идти черный дым. Підлітаючи до танку, видно, що він непогано розгорівся. Скоріш за все, він догорить і буде знищений. Проводячи до розвідку наступного дня, ми бачимо, що танк знищений 100%, він згорів.
Під час дорозвідки помічено двох ворожих піхотинців, що ховаються в траншеї. Перший скид попадає за 1.5 метри до цілі. Другий скид фактично в те саме місце. Один з росіян отриманий в пораненні. Його товариш починає перев'язувати йому руку. Росіяни прийняли хибне рішення покинути укриття. Скид попадає за 0.5 метра від одного з них, він вражений. Відповзає у сторону. Схоже на те, що він отримав поранення в район очей та втратив зір. Його товариш веде його вперед. Той спотикається об уламки дерев. Скоріше за все, він повністю втратив зір. І продовжити бойові дії в нього вже не вдасться. Таку ціну платять росіяни, які прийшли на українську землю як загарбники. Пілот продовжує працювати по наступній траншеї. Пряме влучання в ціль. Один з росіян вражений безпосередньо кумулятивною струєю боєприпасу. Друге враження приблизно 1 метр від цілі. Російські піхотинці не ворушаться, скоріше всього їх оглушило. На одному з них ми бачимо кров на обличчі та на руках. Він покидає траншею та намагається відповзти вбік. Втікає, залишивши свого товариша помирати. При дорозвідці видно, що піхотинець, який лишився в траншеї, скоріше за все, вже не буде живим. Але пілот приймає рішення зробити повторний скид, щоб бути певним на 100%. Прицілюється та заходить на оптимальну висоту для скидання боєприпасу. Слід розуміти, що дрон над такими ворожими позиціями постійно знаходиться в зоні ризику, тому що може бути збитий ворожим стрілковим вогнем. Влучання за 1.5 метра від траншеї. На дорозвідці видно, що російський піхотинець ще ворушиться, але фактично він вже мертвий. Видно, що кумулятивна струя обпалила йому обличчя. В результаті методичної роботи пілоту, ті піхотинці, які лишилися в живих, вирішили відступити та покинути лінію оборони. Втікають та переміщуються до більш надійного бетонного укриття. Проводиться дорозвідка села, яке знаходиться неподалік від ворожих позицій. Там можуть переховуватися росіяни. На кадрі видно, що все село вщент знищено артилерійським вогнем. Повернувшись до траншей, пілот бачить, що живих там нікого не лишилося. Откройте! И второй. Давай еще, окей, давай. Сейчас. Лезем.
бомбы, поехали!